ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. Дніпро на карантині. Як громадський транспорт дотримується правил перевезень в умовах епідемії? У Дніпрі рятувальники провели санітарну обробку вулиць та зупинок громадського транспорту. Відпустка чи няня? З ким городяни залишають дітей під час карантину? Фітнес онлайн. Як підтримувати фізичну форму, коли спортзали закриті? Про це та інше більш детально. Китайські тести для виявлення коронавірусної інфекції вже в Україні. Їх доправив до Києва літак ЗСУ. У вантажі два види тестів, зокрема і тест-системи для експрес-діагностики, а також медичні маски різного ступеня захисту, дезінфектори, апарати штучної вентиляції легень та інші засоби, необхідні для боротьби з поширенням недуги. Експрес-тести, а також медичні маски спрямовуватимуться для першочергових потреб медиків, військовослужбовців, працівників поліції, прикордонників та інших оперативних служб. Це лише перша партія медичного вантажу з Китаю. Цього тижня заплановано ще декілька рейсів. Нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині не зафіксовано. У міській лікарні номер 21 – 19 хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. Недугу підтвердили лише у двох пацієнтів. 13 отримали негативні результати, 4 ще чекають на відповідь. Щоб унеможливити поширення коронавірусної інфекції, хворих з іншими інфекційними хворобами, які знаходилися в медзакладі, перевели до інших лікарень. Наприкінці минулого тижня у Дніпрі запрацювала лабораторія із тест-системами на коронавірусну інфекцію, що значно скоротить час отримання результатів. Кожному охочому проводити тестування на коронавірусну інфекцію не буде. Не всі підпадають під випадок розвитку коронавірусної інфекції. Залиште цю роботу медикам. Не шукайте швидкі тести в аптеках. Коли вони надійдуть в місто, вони будуть в розпорядженні медиків. Давайте кожен буде робити свою роботу. Доплата та страховка для лікарів. 13 мільйонів гривень виділили з обласного бюджету на доплату медпрацівникам, які задіяні у боротьбі з коронавірусом. З них 4 мільйони 200 тисяч гривень спрямують обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. І 8 мільйонів 700 тисяч гривень – двом госпітальним базам у Дніпрі і Кривому Розі. Крім того, як повідомлялося раніше, коштом обласного бюджету весь персонал, який задіяний у лікуванні людей з підозрою на коронавірус або безпосередньо інфікований, отримає 100% надбавки до зарплат, а життя медпрацівників застрахують. Продавці та водії у захисних масках, салони автобусів продезінфіковані, а приміщення провітрені. Таких правил повинні дотримуватися в магазинах, аптеках та громадському транспорті, які працюють у період пандемії. Хто вимоги ігнорує, матиме справу з поліцією. За тиждень карантину інспектори Держпродспоживслужби перевірили 225 місць масового відвідування. Зафіксували зо 30 порушень. Для аптек або для магазинів, працівників магазинів, ми звертали увагу на те, які створені для співробітників умови. Це, перш за все, зверталася увага, чи достатня кількість дезінфікуючих розчинів для проведення поточного генерального прибирання у цих суб'єктів господарювання, чи використовуються засоби індивідуального захисту працівниками під час виконування своїх обов'язків. Чи провітрюється приміщення, чи проводиться керівниками у цих закладів термометрія і відсторонення пацієнтів і відсторонення працівників з ознаками захворювання від роботи. Для запобігання поширенню коронавірусу та оперативне реагування на надзвичайні ситуації обласне управління ДСНС перейшло на посилений режим несення служби. Також ДСНСники створили оперативні групи моніторингу обстановки і у всіх підрозділах запровадили посилений санітарно-епідеміологічний контроль. Налагодили і механізм ефективної взаємодії між рятувальниками, владою та Нацполіцією. Додатково ми прийняли участь у визначенні і перевірці місць можливої обсервації громадян, а таких місць на території області на сьогодні визначено 9.
І в одному з них розміщуються наші громадяни, 40 чоловік на обсервації, це по місту Дніпру. І в цьому приміщенні було нашими підрозділами здійснено санітарну обробку. Дезінфікують все, щоб запобігти поширенню коронавірусу. У Дніпрі ДСНСники провели санітарну обробку центральних проспектів, тротуарів та нового мосту. Зокрема, спеціальні дезінфікуючі розчин розбризкали на проспектах Дмитра Яворницького, Слобожанському та проспекті Свободи. Особливу увагу приділили зупинкам громадського транспорту. Рятувальники кажуть, водний розчин безпечний для будівель, деревини не призводить до корозії металів та забезпечує надійний змив органічних і неорганічних речовин з будь-яких поверхонь. Жодних загроз немає і для людей, і тварин. Цей порошок призначений для проведення спеціальної обробки з метою знищення біологічних і хімічних речовин, які є на території пішохідних тротуарів. Вона розведена вже в ті концентрації згідно норм. 1 кілограм йде на тонну води, і ця концентрація тільки призначена для того, щоб вбивати бактерії і шкідливі речовини. Як перевізники дотримуються правил в умовах карантину? Згідно з правилами, в салоні маршрутки чи електротранспорту дозволено перевозити не більше 10 пасажирів. Ця карантинна новація спричиняє черги на зупинках. Наша знімальна група вислухала думки водіїв і пасажирів. Лише тиждень минув від запровадження карантину в Дніпрі, а роботою міського громадського транспорту вже роздратовані і водії, і пасажири. Людини годинами чекають маршрутки, а водії скаржаться, що працюють у збиток. Працюємо на заправку, чисто ентузіазм, що більше нічого такого додати не можу. Прошлої неділі ми працювали і що собі, можливо, в ноль. Я цих підрахунків не вів, тому що это все считает начальство, а на этой неделе я не знаю, как это все будет. То есть, возможно, уже пошло все в мінус. Вулиці спорожніли, людей менше, але через скорочення кількості маршруток пасажири годинами чекають транспорту. Правда, ситуація різниця в залежності від району. В отличие от того, как я ездил, 30 минут я до роботи добирался, сейчас я добираюсь 2 часа на роботу. Поток людей остался тоже, грубо говоря. Вот, а очереди остались, а очереди увеличились. Вы знаете, я заказываю утром такси, а сейчас иду пешком, потому что на обратное уже дороговато. Транспорт нормальний, 36-ї маршрутки пользуюсь. Нормально, как раз до самого дома довозять. Дотримання правил перевезень пасажирів під час карантину відслідковує поліція. На сьогодні у Дніпрі оштрафували 5 водіїв 4 тролейбусних маршрутів. У салонах було більше 10 пасажирів. Доведеться відповідати і перевізнику, який обслуговує 76-й і 38-й маршрути. Там курсували машини, де ціна проїзду замість 8 гривень несподівано підвищилася від 20 до 30 гривень. Зараз курсує приблизно на немагістральних маршрутах станом на понеділок від 30 до 40% рухомого складу, на магістральних напрямах від 70 до 80% рухомого складу. Також були змінені графіки руху маршрутних автобусів номер 76, 116, 77. Вони курсують тепер за скороченими маршрутами. На сьогодні у місті взагалі призупинили роботу 2 маршрути – 158 і 66, а 300 водіїв відмовилися виходити на лінію. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Правило карантину перевозити у громадському транспорті до 10 чоловік обурює людей. На зупинках – справжні баталії. Одна з таких сутичок сталася у центрі Дніпра. Водій другого тролейбуса відчинив усі двері. У салон зайшло пасажирів більше норми. Їхати маршрутом він відмовився. Городяни здійняли скандал. Кермувальник викликав поліцію. Бачила сварку і наша знімальна група. Люди стали заходити во всі двері. Чому водій в такому випадку знає свої правила? Не випускав і не запускав через передню дверь. На кінцевій зупинці водій тролейбуса відкрив троє дверей і впустив людей. Їх зайшло надто багато. Тоді шофер попросив залишитися в салоні не більше 10 пасажирів. Це збурило містян. Почалася сварка. Вони відмовлялися покидати тролейбус. Не змогли вмовити їх і поліціянти, яких викликав кермувальник. Не проїдеш зараз тролейбус.
Я думаю, что кто-то станет и сам выйдет, или как? Нам надо ехать всем. Ну, не поедет никто. Вы будете силу применять, что ли? Не поедет никто. До перемовин долучилися представники комунального підприємства «Дніпропетровський електротранспорт» і навіть диспетчер сусіднього автобусного маршруту. У нас маршрут їздить вчора і сьогодні по 10 чоловік. Доки тривали перемовини, на зупинці накопичувалася черга. Я вже тут півтори години стою, стояв тролейбус із людьми. І от цей весь час він тут стояв. І не могли його з місця здвинути, і хто. Дві години вмовлянь, і люди залишили салон. Пасажирами було проведено профілактичні бесіди, також попереджено про адміністративну відповідальність щодо даної події. Конфлікт було урегульовано, та пасажири покинули тролейбус, залишивши лише 10 чоловік. Місцеві електротранспортники кажуть, розуміють емоції людей, однак обмеження пасажирів – вимога карантину. Покликана убезпечити їх в період пандемії коронавірусу. Більше того, за порушення правила – солідний штраф. Якщо водій буде перевозити понад 10 осіб, йому загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Це сума дуже велика, особливо якщо враховувати зарплатню водія тролейбуса. У транспортному департаменті кажуть, за порушення правил перевезення пасажирів в умовах карантину тільки за один день виписали понад 30 штрафів на півмільйона гривень. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Відпустка чи няня? Після запровадження карантину та закриття шкіл і дитсадків дніпряни шукають вихід. Де і з ким покинути своїх дітей? Одні беруть відпустку, інші приводять малечу з собою на роботу, третім доводиться залишати дітей вдома самих. Як городяни викручуються, дізнавалася Кристина Малікова. Катерина – матір дворічного сина. Жінка розповідає, дитячий садочок закрили на карантин. Тому спершу залишала дитину на чоловіка, потім на племінницю. Зараз доглядає за сином сама. Я взяла на час карантину відпуск на 2 тижні. Ежегодний, вот. Так как не с кем оставить, потому что все родственники работают. Ірина не має змоги покинути сина вдома. Тому, коли запровадили карантин, почали з чоловіком думати, що робити, аби син вдома сам не надьгував і менше часу проводив в громадських місцях. Цю неділю він буде зі мною на роботі. А потім ми вже відправимо на 2 тижні, спочатку до однієї бабусі, потім до іншої бабусі. Мама двох дітей Наталя іноді змушена залишати сина і доньку самих. Каже, її робочий графік вимагає лише кілька годинної відсутності вдома. І вона впевнена, діти зможуть цей час побути самі. Але, звісно, вона хвилюється. Виходу немає іншого, крім як лишати дітей вдома. Вони вже доволі дорослі, там сину 10, дочці 8 років. Тому, в принципі, там 2-3 години самі посидіти вони можуть. Але, звичайно, я хвилююся, коли їх лишаю, тому намагаюся якомога скоріше повернутися додому, бо діти вдома самі. В компанії з надання послуг няні розповідають, паніки вони не спостерігають. Попит трішки виріс, але батьки здебільшого самі знаходять вихід з нинішньої ситуації. Ми можемо сказати наступне. Спрос на няню вирос буквально на 20-30%. Максимально процентов. Мы можем констатировать то, что люди по-прежнему к выбору нянь относятся осознанно. У поліції кажуть, багато дітей все ж таки змушені бути вдома самі. Тому просять батьків постійно нагадувати їм про дотримання правил безпеки. Зокрема, як безпечно користуватися побутовими приладами вдома та поводитися з незнайомцями на вулиці. Не надавати в жодному разі інформацію про себе, про батьків, про місце проживання та телефони. Не вступати в контакт. І на пам'ять потрібно все ж таки нагадати, вивчити необхідні номера екстрених служб. Це 101, 102, 103, 104. І в яких випадках маємо необхідність звертатись саме до цих ліній. І найголовніше, підсумовують правоохоронці, батьки мають чітко усвідомлювати безпеку дитини і їхня цілковита відповідальність. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У лікарні Мечникова знову рятують захисників. Один з військовослужбовців потрапив до медиків з тяжкими травмами. Ногу довелося ампутувати. Хлопець був у комі 5 діб. Наразі після 3 операцій прийшов до тями. В лікарів з'явилася надія на його одужання. Сьогодні зранку опритомнів і інший захисник. Його доправили з пораненнями голови. 2 уламки великого діаметру пробили голову, один із них пройшов через око. Лікарі кажуть, загрози для життя вже немає.
настоящее время, сегодня утром он пришел в сознание, и мы точно знаем, что в его жизни уже ничего не угрожает. Он пошел активно на выздоровление, нету никаких неврологических дефицитов. Именно хирурги больницы Мещикова сделали все возможное по спасению нашего бойца. Наркотиків майже на півмільйона. У Дніпрі поліція вилучила майже 5 кілограмів марихуани у 38-річного чоловіка. Знайшли 17 фасованих пакетів та 2 коробки з наркотичними засобами. Вилучене направили на експертизу. Називалися СБУшниками та тероризували підприємців. У Дніпрі СБУ спільно із детективами поліції розкрили діяльність злочинного угруповання. Зловмисники удавали із себе співробітників спецслужби та вимагали у комерсанта 300 тисяч доларів і документи на майно. У разі непідкори зловмисники погрожували розправою над рідними бізнесмена. Завершене досудове розслідування. У разі доведення вини вимагачам загрожує до 7 років тюрми. Зазвичай навесні люди готуються до літа та позбавляються втоми, яка накопичилася за зиму. Але цієї весни ходити до спортзалу – зась. Фітнес-центри на карантині. Як, сидячи вдома, не втратити спортивну форму, дізнавалися наші журналісти. Люсьєна – фітнес-тренерка в одному із спортивних центрів Дніпра. На час вимушених канікул залишилася без роботи. Її клієнти сидять вдома та не мають можливості відвідувати спортзал. В зв'язку з коронавірусом, об'явлений у нас епідемії, так сказати, в зв'язку з тим, що закриті спортклуби, фітнес-центри. Вихід із ситуації у нас один – займатися вдома, займатися на свіжому повітрі, продовжувати тренувальний процес, не зупинятися, тому що за 2 тижні можна легко потеряти форму, нам потрібно її зберегти. Аби зберегти форму, Люсьєна проводить заняття в режимі онлайн, дає поради і телефоном. Згибаємо 2 коліна, стараємося згибати коліна 90 градусів. Задня ножка почти должна касаться пола. Опустились, поднялись с выдохом. С другой стороны. Скільки разів так робити? Теж 30 разів можна зробити на кожну ножку. Фітнес-тренерка каже, ці кілька вправ займуть всього 30 хвилин. Головне – виконувати їх щодня. Спорт підвищує імунітет, щоб не заразитися. Старайтесь займатися спортом, вести здоровий образ життя, правильно питатися. Прогулки на свіжому повітрі також будуть полезні. І позитивне мислення, звісно ж. Старайтесь думати позитивно, не думати о плохому, все буде добре, життя продовжується, життя прекрасна. Любіть себе, любіть своє тіло. Фахівці радять не припиняти заняття спортом, не дивлячись на карантин. В якості бонуса деякі фітнес-центри зберігають абонементи та чекають відвідувачів після карантину. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе. Thank you.